Напередодні мільйони людей взяли участь у глобальному кліматичному страйку. Акція пройшла у майже 150 країнах світу та стала наймасштабнішим протестом в історії. Активісти закликали уряди своїх країн вжити заходів для боротьби із кліматичними змінами, які спричинила людська діяльність. Демонстрації стартували з Австралії. Там учасники страйку вийшли на вулиці у понад сотні міст, включно із мегаполісом Сіднеєм та столицею Канберою. Люди закликали уряд зменшити викиди парникових газів в атмосферу. Потрібно припинити пошуки політичного зиску та об'єднатися, адже кліматична криза стрімко наближається. У нас обмаль часу. Ми маємо модернізувати економіку, щоб вона більше не залежала від вуглецю. Сотні мітингів прокотилися і Європою. Найбільші – в Чехії, Німеччині, Польщі та Британії. На іншій півкулі – один з наймасштабніших мітингів відбувся у Нью-Йорку. Там, у Манхеттені, на акцію протесту вийшли 300 тисяч людей. Поліції Нью-Йорка довелося перекрити ледь не весь район, включно із входом на Бруклінський міст. Перед активістами виступила школярка зі Швеції Грета Тунберг. Саме вона стала ініціаторкою кліматичного руху і протягом минулого року організовувала щотижневі демонстрації під назвою «П'ятниці за майбутнє», мета яких – закликати світових лідерів активізувати свої зусилля щодо боротьби зі змінами клімату. Люди вийшли на кліматичний страйк на усіх континентах, навіть в Антарктиці. Тепер увесь світ дивиться на лідерів країн. У них є шанс показати, що вони можуть об'єднатися заради майбутнього. Ми змусимо їх почути нас. Чи почули, дізнаємося наступного тижня на кліматичному саміті ООН, в якому візьмуть участь лідери країн з усього світу.